В лікарні сказали наступне. В лікарні сказали, що закрита черепно-мозкова травма під питанням, що є на сьогодні, треба ще спостерігати, а що є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день є сквозна і ушиблена рана верхньої губи, гематома м'яких тканей правої області правої височної області голови. Ще нас не визнано постраждалими, ще там справа не кваліфікована ніяк, крім як хуліганство. Наразі за даним фактом слідчим відділом Печерського районного управління розпочати кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Проводяться всі необхідні слідчі дії, зараз опитують вашого колегу, власне, для встановлення всіх обставин того, що сталося. Чи буде переглянуто це як перешкоджання роботі журналістів? Це вже буде в подальшому слідчі встановлювати в той час, коли будуть встановлюватися всі обставини об'єктивні того, що сталося, і буде вже, можливо, там надана перекваліфікація. Я такого ніколи не бачив. Навіть у 2004 році це дуже багато цих людей кримінальної зовнішності, спортивної статури, яких уже журналісти охрестили тітушками. Вони вишикувалися в колони просто на площі перед Маріїнським палацем. І їх було дуже багато. Частина ще стояла в парку. Це близько 4 тисяч. Ми просто підійшли, представилися, сказали, що ми з громадського телебачення, почали питати їх, а що вони тут роблять, звідки вони приїхали. І ми почали заглиблюватися в ці колони. То кільце за нами почало змикатися. Очевидно, це були два їхні старші, це були їхні ватажки, які сказали, бий їх, забирай камеру. А вони справді почали бити і забирати камеру. Дуже треновані, дуже організовані. Тобто одразу почали виконувати наказ. Підбігли до міліціонерів, які стояли біля Верховної Ради. Я ж кажу, це було 2 чи 3 міліціонери. Повідомили їм про те, що сталося. Вони сказали, і кажемо, давайте підемо, щось зробимо. Вони погодилися, сказали, і пішли. І от ми пішли в гущу тітушків разом з цими двома міліціонерами. Ми знову наблизилися саме до тих людей, які віддали команду, які, значить, відібрали камеру і розбили. І вони закричали, бій ментов, забирай телефон. Після цього почали бити міліціонерів, забирати телефон. Ти бачив, як били міліціонерів? Я бачив, як їх повалили на землю. Як били, не бачив, бо тут вже мене почали бити, тому я вже нічого не бачив. А як щодо інформації, чи були побиті правоохоронці? На теперішній час у нас немає об'єктивного підтвердження цієї інформації. На сьогоднішній день в центральній частині міста правоохоронців достатньо для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку. Маріїнський парк, 5 година вечора. Саме тут сьогодні було побито нашого колегу Дмитра Гнапа. Як бачимо, саме в цей час тітушки збираються тут невеличкими групами, потім перетворюються на велике зібрання. Якісь люди перераховують їх, рахують кількість, напевно, стільки, скільки вийшло зранку, мають повернутися ввечері. Зараз вони збираються біля Міністерства охорони здоров'я.